Мікрорайон Соляні, вулиця Флоцька. Минулого тижня двори та будинки жителів приватного сектору залило нечистотами. Все йшло через двір. Усе йшло через двір, тому що тут більше немає куди. Все йшло, ніхто нічого не міг зробити. Сергій Максименко розповідає, з таким випадком стикається вперше у житті. Зараз майже щодня чоловік змушений власноруч очищувати свій двір від потопу. Я вже сам ставив хомути, щоб не текло принаймні провулком та у двір. Вчора воно трохи підсохло, я повигрібав, повимивав. Сьогодні ще трішки підсохло, я ще повиносив. Там на горі я трішки підняв трубу, щоб воно менше текло у двір. Марія Суботіна живе неподалік, на тій самій вулиці. Жінка каже, двір та будинок відчистила, але ситуація викликала чимало незручностей. Частину двору огородили червоною стрічкою працівники аварійної бригади. Непокоїть сморід. Прорвало там, прорвало і пішло мені в дом. Пішло через туалет, через прихожу і через веранду і вийшла на вулицю і побіжала далі. Діаметр залізобетонного колектора – 600 міліметрів. Його побудували приблизно у 50-60-х роках минулого століття. Тому строк експлуатації вичерпався років 20 тому, каже генеральний директор міського комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Тому те, що трапилося на минулому тижні, це як закономірність, тому що мережі потрібно міняти, мережі потрібно відновлювати, і про це ми казали в нашій програмі, яка для міста зроблена, по тих мережах, які потрібно, над якими потрібно нам працювати. Довжина провалля – 400 метрів. Співробітники «Миколаївводоканалу» щодня відкачують нечистоти, але зараз ліквідувати причину, а не наслідки, не можуть. Замінити таку кількість колектора зараз у підприємства немає можливості, сказав Борис Дуденко. Єдиний вихід – гроші з резервного фонду міського бюджету. Щоб виділити з резервного фонду 3,5 мільйони гривень, нам потрібно отримати, по-перше, погодження місцевої комісії та ПНС. Найголовніше і для нас найскладніше, на жаль, це отримання погодження Київської центральної комісії з ТПНС, що в нас забере найбільшу кількість часу, на жаль, оскільки вона збирається тільки раз на два тижні. Документи, як того вимагає процедура звернення до комісії з техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій, готові, сказав Федір Панченко. За спрощеною процедурою підприємство зможе домовлятися з підрядною організацією через 10 днів після отримання погодження, додав посадовець. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.